Мешканка Миколаєва організувала збут різноманітних наркотиків одразу в трьох областях Миколаївській, Одеській та Херсонській. Що за речовини розповсюджувала жінка та яке покарання їй тепер загрожує, далі у сюжеті. 27-річна мешканка Миколаєва безконтактно продавала амфетамін, ПВП, канабіс, мефадрон, пігулки екстезі та ЛСД. Клієнти платили за товар через електронні гаманці. Згодом підозрювана, виводила гроші на фізичні банківські картки та знімала готівку. За інформацією слідства, за місяць фігурантка справи заробляла понад 100 тисяч гривень. Жінка виконала функцію оператора онлайн Крамниць у месенджерах та організовувала розповсюдження мастер-кладів у трьох регіонах. 4 січня співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Миколаївській області та слідчі провели обшуки за місцями проживання та реєстрації жінки. Вони знайшли наркотичні речовини у закладках та сліп пакетах на загальну суму близько трьох мільйонів гривень. Так буде застосовуватись експрес-тест. Беремо зразок. Причина змінила колір пурпурно – це означає, що тут є алкалоїд, наркотичні речовини. Також правоохоронці вилучили банківські картки, чорнові записи, сім-карти, гроші та мобільні телефони і відправили їх на експертизу. Жінку слідчі затримали в порядку статті 208 КПК України. Нині вирішується питання щодо повідомлення її про підозру у збуті наркотичних засобів та психотропних речовин, в особливо великих розмірах, за частиною 3 статті 37 Кримінального кодексу України. За що передбачене покарання до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна? Затримана каже: займалася таким незаконним бізнесом вже протягом декількох місяців, а готові закладки розносив кур'єр. Марія Дмитришина для МСН.